Від початку повномасштабного вторгнення на базі санаторного комплексу у Сваляві працює шелтер, який приймає людей на довгострокове проживання. З початку повномасштабного вторгнення ми почали приймати тимчасово переміщених осіб, які значаться зараз як ВПО по пільгових цінах. Нами було прораховано собівартість утримання для одного номера. Сюди входить ціна, вартість компенсації за електроенергію, компенсації за газ, а також заробітні плати і податки. Кожна родина мешкає в окремій кімнаті з усіма зручностями. Є все необхідне технічне обладнання. Вони приходять до нас, реєструються в ЦНАПі за нашою адресою. Є в нас більший номер для великої сім'ї, там можуть розмістити 6-8 людей. Ну, як правило, це так 4-5 людей. У прихистку надають послуги і для військовослужбовців, які приїздять з метою протезування. Тут для захисників, які отримали поранення під час виконання бойового завдання, створили зручні умови. Зокрема, організували безбар'єрний простір. Ми працюємо з громадською організацією «Протез Фундейшн», яка займається протезуванням наших військових, які отримали поранення. І вони у нас проходять якби в період їхнього сервісного обслуговування в центрі, який знаходиться в Сваляві, вони у нас проживають. Вони у нас проживають самі, із сім'єю, з дітьми, або хто не має сім'ї дітей, то вони проживають в супроводі, тому що їм необхідна якась допомога рядом, хто би їм там допомагав. Це все це оплачує Протез Фундейшн, їхнє проживання, а також трьохразове харчування. Під час підготовки до протезування військовослужбовці мають можливість пройти реабілітацію у закладі. До їхніх послуг – басейн, масаж та за потреби консультація лікаря, розповідає пан Федір. Наразі керівництво закладу працює над розширенням спектру послуг. Надіюся, далі ми зробимо якусь більшу медичну частину, яка би тут прямо на місці могла її обслуговувати. Але ще просто, якщо їм там необхідні якісь більш глибокі ці, то у нас є домовленість з Сваляською лікарнею, де вони можуть там здати аналізи, проконсультуватися. За період діяльності закладу прихистили понад сотню переселенців. А за 2023 рік надали необхідні послуги 250 військовослужбовцям. Надалі тут продовжуватимуть співпрацю з військовими, адже вже підписали річний контракт з Протез Фундейшн.